Ну, а далі поговоримо на теми, пов'язані з релігією. Священник, хоча ні, це, мабуть, не зовсім коректне визначення. Це пов'язано з колабораціонізмом і роботою на ворога. Священник на службі Кремля, настоятель одного з храмів УПЦ Московського патріархату Ізюмської єпархії у Харківській області, підтримував російських загарбників під час окупації. Він благословляв ворогів та освячував їхні колони військової техніки. Також протоієрей організував постановочну церковну ходу до Дня хрещення Київської Русі, намагався залучити до неї місцевих жителів. Усі свої так звані діяння він фільмував на камеру, щоб потім публікувати на московських ресурсах. Після того, як Харківську область звільнили, священник разом з сім'єю втік до Росії, де й отримав нову посаду у єпархії Російської Православної Церкви. Проти нього відкрили кримінальну справу. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до нашої розмови. Пані Євгенія, доброго вам ранку. Доброго ранку, вітаю. Доброго ранку. Пані Євгенія, отже, є священники, які благословляють дії ворога, є також такі священники, які піднімають руку на військовослужбовців. І ми знаємо із останніх новин, що Хмельницька облрада заборонила діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території області після побиття військового священником. І плюс у Хмельницькому Українську православну церкву Московського патріархату позбавили право користування земельними ділянками. Що далі буде з Українською православною церквою в масштабах країни? Ну, по-перше, відштовхуючись від вашого попереднього сюжету, дійсно таких випадків колабораціонізму досить багато, саме в УПЦ МП. І, ну, очевидно, що це не випадково. Загалом Служба безпеки України вручила 61 підозру військовослужителям. Ну, очевидно, що вони паралельно були ще й завербовані спецслужбами ворожої країни. І є справи в суді, і є вже навіть обвинувальні вироки в судах перші. Зрозуміло, що ця робота буде продовжуватися, і не забуваємо, що з часу окупації Криму і часу окупації частини Донецької і Луганської областей там також величезна кількість була колаборантів. Знову ж таки, про те, що зараз там можуть приймати обласні ради, звичайно, що немає повноваження обласних рад забороняти діяльність тих чи інших релігійних організацій. Це має бути інший процес. І, ну, очевидно, що Верховна Рада також має сказати своє слово. Є ряд законопроєктів. Наша фракція і загалом там, комітет рекомендував до розгляду ці законопроекти, і ми схиляємося до того, що Кабмінівський законопроект, підготовлений Мін'юстом і Державною службою Задополітики та свободи совісті, він найбільш збалансований, і більш того, його можна виконати, бо ми не хочемо просто прийняти якесь законодавство і потім його десь в рамочку поставити. Але поки що не можу сказати, коли він буде на порядку денного. Це порядку денному, це буде до питання Погоджувальної ради. Що ще буде, ну, там очевидно, що відбуватися? Ну, буде виконаний указ президента Володимира Зеленського. Нагадаю, що він, якщо вже не помиляюсь, півроку його виконують, і різні дії зроблені. І ми бачимо якраз, що Києво-Печерська лавра нарешті повертається під управління держави. Цей процес ще не завершений. Ми бачимо, що не хочуть клірики. Вони попросили цих, викликали своїх вірян, яких вони тримають в абсолютно паралельній реальності. І це дуже добре, що журналісти зараз беруть багато інтерв'ю, і ми бачимо, що закладали в голови людям, священнослужителі Московського патріархату. І тут важливо відмітити, що це мова не про всіх 100%, бо є дійсно, які там навіть з самого початку намагалися від свого керівництва, від там Онуфрія і так далі, від того самого Паші Мерседеса, добитися дійсно того, щоб від'єднатися від РПЦ. Але вони зараз наразі не від'єднані, і це релігізнавча експертиза доказала, і ці зв'язки є, вони залишаються в синоді РПЦ. Ну і можна, звичайно, подивитись, як всі пропагандисти на собі рвуть сорочку і намагаються висвітлити всі ці події під лаврою, розказують, що там лучші люди України прийшли там, значить, боронити святиню.
І нагадаю, що і Києво-Печерська лавра, і, до речі, і Почаївська лавра – це заповідники, це національні заповідники, і вони належать державі, а в особі держави вони належать абсолютно усім українцям. І ніхто не може узурпувати і казати, що тут тільки ми, і все, світ завалиться, завтра наступить апокаліпсис, якщо ми звідти вступимося. Євгенія, з огляду на те, що існують вже і підозри священнослужителям Російської православної Української православної церкви Московського патріархату, і обвинувачення вже є винесені певним священнослужителям. Логічно припускати, що російські спецслужби, з якими ці священнослужителі взаємодіяли, зараз будуть використовувати цю ситуацію для того, аби пробувати, ну, те, що називається, качати ситуацію всередині країни. У зв'язку з цим, які ваші рекомендації як місцевій владі, щоб уникнути негативних наслідків подібних провокацій, так і самим людям, які з ними, ймовірно, будуть стикатися в осяжному майбутньому? Якщо мова йде про конкретну релігійну громаду, і релігійна громада не хоче, щоб їх називали УПЦ МП, то, звичайно, вони можуть зібрати відповідні підписи, звернутися за перереєстрацію і перейти в українську церкву. І багато громад так і роблять. Звичайно, що є випадки зловживання, коли там батюшка, матюшка, два паламарі і там ще хтось, і три п'євчі хора, вони називаються релігійною громадою, не віддають статут, не дають це все копії документів чи оригінали документів. І ми також спробуємо, якщо є такі зловживання, будь ласка, звертайтесь до ВЦА, до військових цивільних адміністрацій. Там в кожному ВЦА є відділ, який займається, власне, релігійними організаціями. Вони вже мають досвід і супроводу судових справ. І, звичайно, якщо потрібно щось ще спростити на рівні законодавства, то ми, як Комітет гуманітарної та інформаційної політики, готові це зробити, запропонувати Верховній Раді рішення. Пані Євгенія, ви вже говорили про Почаївську лавру. Знаємо, що там договір оренди, і він досить тривалий аж до 2052 року. Та як розторгнути цей договір і діяти у правовому полі при цьому? Ми вже зареєстрували, як народні депутати, і «Слуга народу», і багато інших фракцій, звернення Верховної Ради до Кабінету міністрів, щоб вони, знову ж таки, зробили таку ж саму експертизу, як вони робили в Києво-Печерській лаврі. Що виявили в Києво-Печерській лаврі? Десятки порушень. Все-таки Києво-Печерська лавра – це не просто ще пам'ятка чи заповідник, це територія, так, пам'ятка, яка внесена до списку ЮНЕСКО, яка має дуже високу, дуже високий рівень пам'ятку, охорону, так, законодавства, найбільше захищає. Почаївська лавра теж і старовинна, і має всі там, ну, не внесена в ЮНЕСКО, але під охороною. І варто перевірити, а як користуються цією державною власністю. Бо це не секрет, я сама з Тернопільщини, там набудували такого, і перебудували, і добудували, і що конкретно там відбувається, дуже складно сказати, бо це все за такими високими мурами. І дійсно держава, якщо вона вважає, що це має бути під управлінням державою, то має право на це зробити, бо це частина Кременецького заповіднику. Це не чийсь приватний храм, там збудований на пожертви. Це, знову ж таки, державна власність. Тому ми будемо мати розмову, я сьогодні буду мати розмову з міністром культури та інформаційної політики, і сподіваюся, що якась стратегія по Почаївській лаврі теж в абсолютно законному, цивілізованому способі буде. Дякую за ваш час. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому відеозв'язку.